Від держави ні копійки. В Україні більше не платитимуть тим, хто не заробив на пенсію. Раніше люди, які не мають достатнього страхового стажу, отримували так звані соціальні виплати у розмірі мінімальної пенсії. Відтепер на ці гроші можуть розраховувати лише малозабезпечені від 65 років. Йдеться про 1769 гривень. А ось щоб одержати пенсію, людина повинна мати щонайменше 28 років страхового стажу. Тобто офіційної роботи. У пенсійному фонді зазначають, що більше заробляєте зараз, то більше отримаєте у золотому віці. Складові пенсійної виплати – це насамперед страховий стаж і заробітна плата особи, яка буде обчислюватися для розрахунку розміру пенсії. І чим більше заробітна плата у людини, тим більше буде її пенсійна виплата в подальшому. Особа, яка не має права на пенсію, їй необхідно звернутися до органів соціального захисту населення за місцем проживання, надати заяву, декларацію про доходи і довідку з пенсійного фонду про те, що вона не має права на пенсію. Чого ще чекати від пенсійної реформи 2021, ми розкажемо в неділю. Дивіться деталі підсумки о 18:30.